Віце-президент Євроньюз Валід Арфуш подаватиме до суду на спортивний клуб «П'ятий елемент». Вимагатиме 1 мільйон євро моральної компенсації за незаконне стеження за собою. За словами Арфуша, він із сім'єю протягом 10 років ходить до спортклубу. Чоловік обурений новиною про приховані камери. Нагадаю, на вихідних у «П'ятому елементі», який пов'язують з п'ятим президентом Петром Порошенком, проходили обшуки. Слідчі ДБР знайшли там приховані камери. Систему відеоспостереження за відвідувачами було монтовано у вентиляції та в сигналізацію, які знаходилися, перепрошую, у роздягальнях. Розпочато досудове розслідування за статтею «Незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації». Отож, пане Володимире, ваша думка, це піар, чи це дійсно людина може так бути обурена? І чи це є система наше прослуховування, наше підглядувати за нами, навіть, перепрошую, в роздягальнях? Ви знаєте, я думаю, що без сумніву необхідно, щоб було проведено слідство. Тут я вбачаю не тільки те, що ті статті, які ви назвали, це насправді незаконне слідкування за людиною, яке, ну, насправді є кримінальним. Бо тільки деякі уповноважені органи мають право. Так, і лише там за рішення суду і так далі, і так далі. Тобто, насправді, якщо це дійсно так, то тут має бути, звичайно, кримінальна відповідальність. Чи може, в принципі, таке буде? Я думаю, може. Тому що дуже велика спокуса в тому клубі, де збираються досить такі впливові люди. А це, я нагадаю, клуб, який престижніший, який там власником якого там колишній президент і його там дуже-дуже наближена особа. Тому, звичайно, послухати, що говорять дуже впливові там бізнесмени і політики, для того, щоб знати про них, я думаю, це дуже-дуже велика спокуса, і я думаю, що вона, ну, на жаль, такі явища у нас були, бо ми знаємо багато інших випадків. Про незаконне слідкування СБУ і так далі, і так далі. Про те, ну, що так, СБУ часто торгує інформацією. Люди, які вважали, що вони до сих пір залишаться при владі, їм за це нічого не буде і так далі. Пане Ростиславе, юридичний бік правозахисник Чемерис роз'яснив, а про моральний бік, коли у президента, ну, який у віданні був президента, цей клуб «П'ятий елемент», і це підглядування, моральний аспект у бані. Треба з'ясувати, ну, моральний. Треба це ж не порностудія. Тут важливий момент, з'ясувати, це власність «П'ятого елементу», чи це якась додаткова спецагентура автономна від «П'ятого елементу». Якщо це власність «П'ятого елементу», значить «П'ятий елемент» має за це нести відповідальність. Але ж може бути ситуація, що ми тут з вами, і прослуховує нас з вами не студія, а хтось, хто має наміри там слідкувати за Чемерисом, за мною, за вами і так далі. Тобто надзвичайно важливо встановити, хто і в який спосіб прослідковував. Звичайно, це може бути банальна річ, не тільки прослуховують бізнесменів, тому що, ну, бізнесменів, там, авторитетних людей, тому що цей клуб не з дешевих, так, бомжів там немає. Але може бути і банальна інша історія, що в нас така публіка, що там десь ручку поцуплять, там мило і так далі, і власник... Ні, ну там мільйонери ходять, ну як там, будуть ручку красти? Слухайте, ну якщо шуби воруть з магазинів, то чому... Ні, ну я вас просто за моральний аспект. Юридично... Ну, як моральний аспект? Ви ж знаєте, що є правило. Якщо є спостереження чи в магазині, чи запис по телефону... Ну, в туалеті не можна, в роздягальні, ну, чи не можна. Чи запис по телефону, має бути попередження. Тут знімають, і так точно, як банк телефонує, там, чи будь-яка інша структура, розмова може бути записана. Тобто, ну, треба, значить, в таблиці, в туалеті табличка, що вас знімають. Ну, якщо дотримуватись... Та не було, власне, таблички. Не було, значить, порушення закону. Та я говорю не за порушення закону, за моральний аспект. Знімати в туалеті – трошечки збочення. Трошечки збочення. У нас трошечки.